Ручний ліхтар Fenix HT18, що вміє працювати у 5 режимах – від 150 до 1500 люменів, якщо говорити про яскравість – від 1 години 40 хвилин до 53 годин, якщо про час – від 160 до 925 метрів, якщо про відстань. У комплекті є акумулятор 21700, але ліхтар може працювати із 18650 за допомогою перехідника. А ще є кабель для заряджання USB Type-C, перехідник ALF-18, чохол, ремінець на руку, запасне ущільнювальне кільце, запасна гумова накладка на кнопку та фільтри. Керування просте та інтуїтивно зрозуміле, бічна та тактична задня кнопки. Легкий дотик до задньої кнопки вмикає ліхтар ненадовго. Натиск з зусиллям на тривалий час, бічна кнопка перемикає режими. Ліхтар запам'ятовує останній режим і пропонує його після вмикання, за винятком режиму «Строп». Є 4 рівні заряду, що відрізняються кольором. Постійний зелений свідчить про повний заряд, блимаючий червоний – про необхідність зарядити ліхтарик. Модель захищена від потрапляння води, тому придатна і для подорожі, і для пошукових робіт, і для різноманітних побутових справ.